Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Тернопільські прочани прибули до Зарваниці на Всеукраїнську прощу. Дорога була важкою, але величавою, чудесною, тому що дуже молодь гарно підготовлена була. До Тернополя прибув мандрівник, який подорожує пішки з Вільнюса до Тбілісі. Ідея цього проєкту – побудувати символічний міст, поговорити про дружбу, розповісти людям, що це. Учасники з 14 областей України змагаються на всеукраїнському турнірі з шахів у Чорткові. Ну, я нічийну позицію навіть виграв, але я в кінці той помилився. Тернопільські прочани прибули до Зарваниці на Всеукраїнську прощу. Вона присвячена 30-річчю виходу з підпілля Української греко-католицької церкви, повідомив єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Теодор Мартинюк. Там була наша кореспондентка Діана Ярошенко. На годиннику 15:30 колона з Тернополя прибуває на головну площу Марійського духовного центру Зарваниця. Дорога була важкою, але величавою, чудесною, тому що дуже молодь гарно підготовлена була. Супроводжувалася проща церковними гарними піснями, молитвами до Ісуса нашого Христа, Господа нашого і до Матір Божої. Дякували за здоров'я всім, за мир, молилися нашій державі, за наших бійців, щоб закінчилась війна і вони швидко повернулися додому. Владиславу Жуку 13. Хлопець йшов в 26-й групі колони. Каже, це його друга проща. Мені все дуже сподобалось, то, що було трошки тяжко в кінці йти, перших 5 метрів було дуже легко. Мені все сподобалося, радий, що я дійшов. На останніх 5 метрах мені здалося, що я зараз здамся і поїду додому. Мар'яна Грущак з Бучача 2 роки навчалась у Зарваницькому колегіумі для дівчат. Приїхала на цю прощу, щоб попросити Матінку Божу про допомогу, тому що цього року поступаю. Дуже довго не можу визначитися і думаю, хоча б може Матінка Божа мені допоможе. Парох Дон Рафаель родом з міста Товіано в Італії. В моїй провінції Нова в Неаполі є 3 громади українців. Вони запросили мене сюди на прощу. Я чув про Зарваницю від багатьох українців, які є в цих громадах. Чув про ікону Матері Божої Зарваницької. В моїй парохії є її копія, подарована митрополитом Василієм. Архієпископ та митрополит Моравії Ян Граубер у Зарваниці вперше. Для мене Зарваниця – це дуже сильне і цікаве місце. Я перший раз таке щось бачу. Таку велику кількість людей. Те, що 30 років тому греко-католицька церква в Україні вийшла з підпілля, і те, як вона виросла і розвинулася, приносить мені велику радість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Розпочалась піша проща вчора, 12 липня, о 9-й годині. Її учасники з Тернополя пройшли близько 54 кілометрів. Прощі до Зарваницького духовного центру відбуваються з 1989 року, розповів керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. 2 можливі порушення виборчого законодавства зафіксували спостерігачі опори у Тернополі. Про це сьогодні повідомила координаторка громадянської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. За її словами, це ролики 2 кандидатів в народні депутати, які містили ознаки передвиборчої агітації. Вони транслювалися в громадському транспорті. Сюжети стосувалися діяльності Степана Барни, а також Максима Черкашина. На жаль, спостерігачі не змогли повністю зафіксувати весь ролик, проте схожі відеоролики і також частина сюжетів транслювалися. Тому спостерігачі звернулися до правоохоронних органів, щоб вони з'ясували, чи справді ці ролики мали агітаційний характер, чи вони порушували норми закону України про вибори народних депутатів України, та у випадку підтвердження цього факту склали відповідний протокол і направили його до суду.
За словами Ольги Галушки, ці порушення можуть суперечити частині 9 статті 74 закону України про вибори народних депутатів, у якій йдеться, що розміщення політичної реклами у громадському транспорті, в приміщеннях та на будівлях залізничних та автовокзалів заборонено. Ми телефонували до кандидата в народні депутати Максима Черкашина. Він повідомив, що про ці відеоролики йому нічого не відомо. Представник штабу кандидата в народні депутати Степана Барни Надія Копелець повідомила, що їхній штаб не замовляв трансляцію роликів у громадському транспорті. Каже, вони з'ясують ситуацію і зв'яжуться з власником моніторів, щоб прибрати агітацію. Сьогодні на Тернопільщину приїхала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона зустрілася в прес-клубі з журналістами, потім відвідала Тернопільський педуніверситет. Більше у сюжеті. Під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі Лілія Гриневич розповіла про реформування освіти та субвенції, які йдуть з держбюджету на фінансування галузі. Мету приїзду сформулювала як робочий візит. Я хочу доповісти вам, що зараз вже Національним агентством забезпечення якості вищої освіти затверджено 100 компетентнісних стандартів вищої освіти, які розроблялися і науковцями, і науково-педагогічними працівниками, і головне – роботодавцями. Ми так само. Ми організовували цю роботу, і зараз нас підготовлено так понад 280 таких стандартів. Але уповноважені їх затверджувати саме Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Символічно, бо вони якраз пропрацювали 100 днів, ці стандарти вже затверджені. Це означає, що ними будуть вже керуватися вищі навчальні заклади з цих спеціальностей з нового навчального року. Ми ухвалили стратегію, яка пов'язана з вивченням і викладанням англійської мови у вищих навчальних закладах. Справа в тому, що всі дослідження демонструють про те, що економічний розвиток країн дуже залежить від знання громадянами англійської мови. Прес-конференція тривала півгодини. О 15:30 міністр освіти приїхала в педуніверситет, зустрілася з викладачами тернопільських вишів, говорила про те, як стати успішною людиною. Якщо ця зустріч може принести користь сьогодні системі вищої освіти, може сприяти згуртуванню, може сприяти напрацюванню якихось комплексних класних рішень в галузі системи вищої освіти і, власне, допоможе, дасть такий поштовх вищим навчальним закладам Тернополя, ми вважатимемо, що ця зустріч дуже важлива. На зустріч прийшли майже 100 осіб, повідомив ректор педуніверситету Богдан Буяк. Лілія Гриневич – кандидат у нардепи в багатомандатному виборчому окрузі від однієї з політичних партій. Юрист Тернопільського осередку Комітету виборців України Володимир Курило її робочий візит на Тернопільщину аналізує так. В даному випадку, ну, все ж таки, можна її розцінювати як представника суб'єкту виборчого процесу. З другої сторони, вона говорила про профільні моменти, якими вона займається, які вона курує, ну, тобто в уряді здійснює і виконує. Розказувала вона про минуле, про сьогодення і про майбутнє освіта. З її слів, там не можна сказати, що вона там закликала виборця агітувати за чи проти тої політичної сили, яку вона представляє, чи власне за себе. Тобто, власне, ну, зазначеного порушення немає. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні до Тернополя прибув Ніко Аміргулашвілі, який подорожує пішки з Вільнюса до Тбілісі. Ніко – громадянин Литви, за національністю – грузин. Його проект називається «Будуючи мости Вільнюс-Тбілісі». Він планує подолати 2000 кілометрів пішки. Мандрівник вже пройшов 990 кілометрів. Розповідає, для чого почав цю подорож. Ідея цього проєкту – побудувати символічний міст, поговорити про дружбу. Розповісти людям, що це, як ми можемо зробити дружбу між країнами кращою. Не всі повинні йти пішки 2000 кілометрів. Є інші способи побудувати ці мости. Зараз все йде дуже добре. Багато людей приєднуються, запитують, намагаються допомогти. Зараз чудовий час поговорити про це, розповісти мою історію. У Тернополі хлопець планує провести день. Каже, завтра знову вирушить в дорогу. Він відвідав консульство Литви в Тернополі, де його зустрів почесний консул Ярослав Візняк. В Литовській території, в місті Тернополі,
Цей проект він більше нагадує, коли ти спілкуєшся з іншими країнами, з іншими людьми, це підтримка на сьогоднішній день Європи, підтримка Литви, підтримка Польщі щодо України, щодо Грузії. Так як ми розуміємо, що в Грузії відбувались події, які відбуваються, і ті події зі сторони Росії, які відбуваються в нас в Україні, вони є не найкращі, які несуть загрозу всій Європі. Тому, думаю, цей якби символічний литовський якби шлях так до Грузії є, це є Європа, яка об'єднує Польщу, Україну і Грузію. Ніко розповідає, почав свою подорож 9 червня у Вільнюсі. Вона має тривати 80 днів. 25 серпня планує потрапити до Тбілісі. До України він прийшов з Польщі, побував на Львівщині. З Тернополя піде до Хмельницького, Вінниці, Умані і Одеси. Звідти поромом до Батумі. За його словами, подорож підтримують 26 компаній світу, які забезпечують мандрівника одягом та обладнанням. 68 учасників з 14 областей України беруть участь у всеукраїнському турнірі з шахів. Відбувається він у Чорткові. Сьогодні другий день змагань. Максиму Добілевичу з Рави Руської 10 років. У шахи грає 4 роки. Участь у турнірі коментує так. Першу партію я грав з дуже сильним, його прізвище Білий. Ну, я мав нічейну позицію навіть виграв, але я в кінці той помилився і програв. Такі змагання у Чорткові, за словами співорганізатора турніру Ірини Мульки, проводять вперше. Насичена програма, кожного дня 3 партії. Переможці будуть перші з 1 по 15 місце, хто займе, також серед ветеранів, серед мешканців Чорткова, тому що саме він Чорткові проводиться, серед дітей і серед інвалідів, людей з обмеженими можливостями, також серед дівчат і серед жінок. Я думаю, 28 призів серед 68 учасників. Завершальний етап змагань 14 липня, повідомила Ірина Мулька. Тарас Бурак, Ганна Василенко, Василь Веселовський. Новини. Це всі новини на сьогодні. Кажу вам до побачення. А більше матеріалів ви можете переглянути на нашому сайті або сторінці у Facebook UA Тернопіль. До нових зустрічей!